Ласкаво прошу на канал «Домашні рецепти», що може бути краще перевіреного роками рецепта. Тому сьогодні у випуску рецепт тортика на 6 склянок або стаканника. Яйця збити спочатку до м'якої піни, далі частинами підсипаючи цукор збити до світлої пишної маси. Додати сметану. Борошно змішати з розпушувачем, просіяти. Додати мак до борошна, перемішати. Ввести в яєчну масу розтоплене негаряче масло. Вмішати в 2-3 етапи сухі інгредієнти в яєчну масу. В кінці вмішати вялені вишні. Форми 24 см діаметром, змастити маслом і присипати борошном. Вилити тісто, розрівняти. Випікати бісквіти при 180 градусах біля 40 хвилин. Дати остигнути. Приготувати заварний крем. Як показано у попередньому відео, посилання я залишу під цим відео. До речі, як на мене, до цього тортика пасуватиме і сметанний крем. Бісквіти я вирішила пропитати вишневим соком для більшої насиченості смаку. Перекласти коржі кремом або відсадити з допомогою кондитерського мішка з насадкою. Викласти на крем вишні. Далі повторити з другим коржем так само. Зверху присипати крупно подрібненими і підсушеними на сухій сковороді горішками. Відправити торт в холодильник на 1-2 години. Смачного! Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Пишіть в коментарях, ставте лайк, щоб зберегти рецепт цього ніжного і нескладного у приготуванні тортика.